Сюди приїхав КДВ. Да, да. Сюди приїхали люди з вищою освітою, професійні, дуже професійні. Вони, котрі тут залишаються, а котрі не залишаються і стараються знайти десь краще щось, якесь місце. Тобто не влаштовує щось. А не влаштовується першочергове це відсутність житла. Да. Єдиний пункт. Єдиний пункт. Відсутність житла. Дуже проблемно. Наприклад, якщо людина привикла жити не в таких умовах, а трошки ліпших, і вона хоче заробляти, але немає простору для цього. І вони покидають цей регіон. І я проти, щоб вони покидали цей регіон, бо виїхав інтелект звідти. От дивіться, Закарпаття, воно на краю. І сюди доїхав тільки інтелект. Сюди не доїхав не потрібно. Ми теж проти, але вони... Нас одна переселенка схожа. Першочергове завдання, я рахую, що першочергове завдання закарпатців – це цей інтелект утримати. Тоді цей регіон буде розвиватися дуже стрімко і мощно. Якщо закарпатці не втримають цей ресурс, це буде дуже погано.